Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». І сьогодні, після того, як ми вже розглянули дві глави Євангелії від Матея, нарешті ми підходимо до того матеріалу, який буде вже мати певні відповідники у Євангелії від Марка. І як колись вже анонсувалося, ми спробуємо розглядати Євангелії від Матея у такий спосіб, щоб порівнювати із текстом Маркового Євангелія. Тому я вас заохочую також і до перегляду тих уривків, якщо ви їх ще не бачили, або якщо вже ви їх слухали, ще раз переслухати, які ми десь розглядали років два тому, щоб звернути увагу на ті розважання, які стосувалися тексту Євангелії від Марка. А тепер ми, немов би, зосередимо нашу увагу на тих своєрідних, можемо їх назвати, доповненнях або видозмінах у тексті, які ми маємо в Євангелії від Матея. І отже, на це я буду більше зосереджувати вашу увагу. І отже, ми маємо матеріал, який знаходиться на початку третьої глави Євангелії від Матея. Сьогодні ми розглянемо цей матеріал від 1 до 6 вірша, так, який нам представляє Івана Хрестителя. І ми вже це бачили, як це зробив євангелист Марко. В нього цей матеріал знаходиться в першій главі з 2 по 5 вірш. Тому при нагоді спробуйте собі відкрити два тексти для того, щоб перечитати їх, переглянути, знайти подібності і відмінності. І в такий спосіб, розважаючи над текстами обох вже тепер євангелистів, побачите, як кожен із них наголошує на якихось деталях, які є важливі для нього. Отже, звичайно, ми не можемо тут робити в такому форматі дуже глибокого синоптичного аналізу, детального синоптичного аналізу, але принаймні ми можемо зауважити, що практично в обох євангелистів знаходиться опис Івана. Спробуйте порівняти 4-й вірш 3-ї глави Матея із 6-м віршем 1-ї глави Євангелії від Марка. Також ми маємо описано події, де вони відбуваються, і згадується пустеля. Подивіться на 5-й вірш Матея і на 5-й вірш Марка. Подібно ми маємо і в 6-му вірші Матея те, що відповідає 2-й половині 5-го вірша Євангелії від Марка. Отже, спробуйте собі порівняти ці речі, а ми тепер послухаємо текст Марка, Матея, і зосередимося на тих особливостях Євангелії від Матея. Слухаймо текст. Того часу з'явився Йоанн Хреститель і проповідував у пустині Юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилось Небесне Царство». Це ж той, що про нього говорив пророк Ісая. Голос вопіющого в пустині: «Приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки його». А той Йоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс ремінний на крижах у себе. Їжа ж його була сарана і мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська. І приймали хрещення від нього в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Отже, якщо ви зробили собі ці певні порівняння із двома розповідями євангелистів, ви зауважите, що незважаючи на ту подібність, яка однозначно є присутня у двох євангеліях, ми маємо певні особливості, які різнять їх. Наприклад, євангелист Матей упускає певну цитату із того, що Марко також говорить пророка Ісаї, хоча ця перша половина – це є від пророка Малахії. В Матея її нема. Матей залишає лише другу частину
цього цитування з пророків і саме Ісаї 40-ї глави. «Голос вопіющого в пустині, приготуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки його». Але я би хотів звернути вашу увагу радше на те, як Матей представляє як самого Івана, так і ту цитату, яку він вводить. Звернімо увагу, що в Євангелії від Марка оці цитати йдуть немовби виявлення того, що сам Іван розпізнав оту дійсність, ким він є у відповідності до Божого Слова, а саме до тих текстів, які він зауважив в пророків і себе немовби ідентифікував із ними. Євангелист Матей подає це в іншому форматі. Звернімо на це увагу. Він каже, це ж той, що про нього говорить Ісая. І отже, він немовби тут подає не стільки переосмислення Івана, хоча воно також є, але Матей це подає як переосмислення церкви стосовно Івана, переосмислення його як євангелиста, ким був Іван. І це є досить цікава відмінність, бо Матей тут представляє Івана через призму церкви, так? Якої він є представником. Тому він починає це зовсім по-іншому, ніж це робить євангелист Марко. І він каже, того дня з'явився Іван Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Практично ми маємо перше речення після описання дитячих років Ісуса, і вже у тому першому реченні Матей каже, з'явився Іван Хреститель. Чітко вказує, хто це є. І отже, це є вже певне означення церкви стосовно діяльності цього чоловіка. Разом з тим, перше ім'я, яке тут згадується, а ми вже бачили, що в Євангелії від Матея розпочинається на самому початку ціла низка імен. І отже, тут важливо зосередити нашу увагу також на тому імені, яке подано євангелистом – Іван Хреститель. Іван із єврейської мови означає, будемо говорити, повна форма цього імені у єврейській мові означає «Господь, що подає милість» або «Господь, який є прихильним». І отже, Іван Хреститель своїм іменем вже на початку немовби звіщає читачеві про того Господа, який є милосердним. І отже, початок дорослого життя Ісуса немовби є представленим саме в такому ракурсі – Господь милосердний. І отже, тоді він подає діяльність Івана і каже, що Іван говорив, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Як ми бачимо, цього зовсім немає у тексті Євангелії від Марка. І отже, зосередимо нашу увагу саме на цій фразі, щоб показати ту особливість Євангелії від Матея, і як він подає цю розповідь. Отже, перше, що говорить Іван, ще перед тим, як він описує все решту про Івана, Матей каже, він проголошував, покайтеся, бо наблизилося Небесне Царство. З одного боку, тут є дуже чіткий наголос на тому, що євангелист Матей слідує у тому способу мислення євреїв, він є дуже чіткий у тому. В Матея дуже чітко вказується про Небесне Царство, хоча ви в інших Євангеліях можете знайти Боже Царство. І це є одне й те саме. Але, як я вже говорив на попередніх наших зустрічах, що Матей може говорити про Бога і про те, що пов'язано з ним, навіть не згадуючи іменника, яким виявляє отого Бога. Тому, коли він каже «Небесне царство», немовби говорячи про оцей так званий
будемо говорити осідок Бога, як це робилося, як це розумілося у єврейському суспільстві, він тим самим окреслює саме оце Боже царство. Придивимося до того проголошення. Найперше, євангелист наголошує на тому, що Іван проголошує, так? І отже, оце проголошення, використовуючи керіссо, дієслово, в Матея це дієслово знаходиться 9 разів. Один раз тут стосовно Івана, всі решту вони стосуються Ісуса. Але перших три, вони стосуються того, що Ісус вказується щодо діяльності Ісуса, а потім, немовби Ісус говорить про проголошення, яке буде церква здійснювати. І отже, ми бачимо, що Матей, беручи оце дієслово, немовби вже на початку говорить про проголошення церквою цієї дійсності. І що ж проголошує Іван? А тоді вся церква, розуміючи, що в центрі є проголошення Ісуса. Ми тут маємо вислів, який грецькою мовою звучить як «метаноейте енгікен гар гебазілея тон уранон». В нас перекладають «покайтеся, бо наблизилося небесне царство». Це є надзвичайно важлива фраза. На початку ми маємо дієслово у теперішньому часі наказового способу. Ним виражається не що інше, як наказ до дії, яка є тривалою або часто повторюваною. І отже, оце, що стосується покаяння, це не є одиночний жест, одиночний акт. А це, немов би, є заклик до постійного покаяння. У грецькій мові ми маємо дієслово, яке поєднує у собі складову частину двох слів, і воно, немов би, означає «змінюйте свій розум», «змінюйте свій спосіб мислення». І це є надзвичайно цікаво. Для чого міняти спосіб мислення? Розуміємо це із другої частини отого матеріалу, що стосується Івана, але про нього ми будемо говорити на наступний раз, тут лише анонсую. Йдеться про спосіб мислення, який відображає те, що стосується змія. І про це ми поговоримо на наступний раз. І отже, Матей тут каже, що Іван виступив, проголошуючи про зміну способу мислення, і тим самим вказуючи, що спосіб мислення людей є невідповідним до того, яким би мав бути. Інакше не треба би було закликати до зміни способу мислення. Тому тут ми маємо вже дуже важливий елемент до призадуми. А в мене, як читача сьогодні, який є спосіб мислення? Які мої основні засади мого світогляду, мого сприйняття світу, людей і самого Бога? І отже, Іван Хреститель каже, процес зміни способу мислення має бути постійним або багаторазовим. Що означає ту саму постійність, тільки в такому, можна говорити, вигляді отих окремо взятих змін, які складають в кінцевому результаті загальну зміну способу мислення. Тоді ми маємо отам сполучник у грецькій мові «гар», яким виявляється не що інше, як причину, чому треба змінювати спосіб мислення. І саме причиною є наближення Божого царства.
тут ми маємо окреслено, у грецькій мові Матей каже, використовуючи дієслово «енгіцо» у перфекті, і отже, царство Боже вже наблизилося. Але різниця між перфектом і, наприклад, аористом, яким описується також минулий час, є в тому, що коли дієслово є в перфекті, то означає, що дія, яка вже сталася в минулому, має однозначно зв'язок із теперішнім часом. І отже, царство Боже вже наблизилося, і воно має відношення до мене, особливо як читача сьогодення, в тому, що воно вже є присутнє. Воно вже наблизилося і є близько. І отже, це є причина до зміни способу мислення. В чому тут суть? Матей, немовби, хоче сказати про дуже важливу річ. Ми можемо змінювати свій спосіб мислення. Але яким чином? Наприклад, коли є один грішний спосіб мислення, і я його міняю на інший грішний спосіб мислення, це є зміна способу мислення? Звичайно, що так. Але не та, про яку говорить Матей. Отже, коли він каже, що причиною зміни способу мислення має бути саме наближення Божого царства, а не, скажімо, якась інша пристрасть, яка міняє спосіб мислення. І коли людина, наприклад, була зацікавлена в одному способу гріха, вже тепер його не робить, але вникла в інший спосіб гріха. Вона ніби змінила, але водночас не змінила. Тут немає отого аспекту присутності Божого царства, яке і становить причину зміни способу мислення. Матей хоче сказати, що єдиним правдивим покаянням, згідно нашого тексту, або зміни способу мислення, є саме присутність Божого царства. Тобто наше покаяння є справжнім покаянням лише тоді, коли ми розуміємо, що його започаткував сам Бог. І лише тоді, прислухаючись до того Божого голосу, який відображається отою присутністю Божого царства, присутністю самого Бога, тільки тоді людина, яка пристає до такого започаткування, вона по-справжньому змінює спосіб мислення. І тоді це вже є зміна від отого, як я вже анонсував, способу мислення, що його дав змій, до того способу мислення, що його дає Бог. І що цікаво, це є первинне наше мислення. Бо саме Бог є той, який нас створив. І Він є той, який започаткував такий спосіб мислення. Тобто можна сказати, що тут є своєрідний заклик до повернення до найпершого буття людей. І ми розуміємо, що це буття людей було саме тоді, коли люди перебували у так званому Едемському саду ще до гріхопадіння. Матей, немовби, каже, ось суть отої фрази. Повернутися до тої близькості Бога, яка була на самому початку людського буття. Заглибитися у ту, можна сказати, дійсність людини як такої і пізнати там Бога присутнього у тому небесному царстві, яке вже є. Тому розважимо собі саме над тим, що стосується отого заклику, який нам подає Іван. І подумаємо, чи я докладаю зусиль у розпізнанні того небесного царства,
яке відображає Божу присутність і яке є джерелом справжнього навернення. Хай Господь дасть нам пізнати це навернення, хай торкнеться нашого серця і дасть нам мудрість, щоб ми могли цей наш спосіб мислення зробити відповідним до тої мудрості Божої, зростаючи у тому способі мислення і перебуваючи у Божому царстві, даючи Божому царству бути також у нашому серці. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.